Пасажири задоволені, хочуть, щоб у нас було ще більше таких тролейбусів, тому що вони великі і вони багато вміщують пасажирів. Вони цим задоволені. Не очікували, що тролейбус може опустити штанги і поїхати без них. Оце в них саме більше неочікуване. Враження найкраще, бо ми давно чекали, щоб на наш маршрут, на енергетики від молодіжного кладовища, провели цей маршрут. От. Ну і, звісно, набагато комфортабельніше, ніж їхати розбитими маршрутками. От. Дешевше, по-перше, комфортабельніше, по-друге. Ну і нам подобається. Це тролейбус, це казав, 21 століття. Вже ці своє від'їздили, а це дуже добрий. І в управлінні всьому. Десь повертати на перехрестя. На Дубинське, наприклад, з Дубинської на Соборну, дуже добре. І він йде з правої полоси, повертаєш, і немає ніяких перешкод. Маршрут.